Слава Україні, товариство! Звертаюся зараз до всіх вас від імені штабу зміни влади в Україні та оголошую загальноукраїнську мобілізацію на 8 годину ранку 9 березня до міста Києва, до парку імені Тараса Григоровича Шевченка. 9 березня ми відзначаємо чергову річницю від дня народження пророка української нації Тараса Шевченка. Ми повинні мати при собі квіти, щоб покласти їх до його пам'ятника. Також хочу сказати, що мета мобілізації полягає в двох речах. Перша – це, звичайно, координація дій між нами всіма. Це створення штабів по зміні влади в обласних центрах, в містах, районних центрах. Ну і, звичайно, друге – це безпосереднє живе спілкування з президентом України Петром Порошенком, який також має бути там о 9 годині 9 березня. Тому, товариство, загальна мобілізація всіх, хто хоче змінити життя в Україні на краще. Товариство, ми поставимо питання Петру Порошенка, скільки потрібно йому хвилин для того, щоб написати заяву про складання своїх повноважень президента України, а також чи готовий він на це зробити. Товариство, останні події, які відбуваються зараз в Києві по всій державі, засвідчують, що наша держава зникає поступово з мапи світу. Те, що зараз трапилося в місті Києві, коли за вказівкою бандитської влади, за вказівкою Банкової, поставлені були на коліна борці за волю України, бійці російсько-української війни, хлопці, вояки, які захищали мирне небо над нашими з вами головами, проливаючи свою кров, чітко означає те, що наша держава перетворюється на звичайну, брутальну, мусорську державу, де править олігархат. Наш з вами обов'язок чітко поставити вимоги владі, і якщо потрібно, то довести їй ці вимоги в законний, звичайно, ви розумієте, спосіб, щоб вона зрозуміла, що це треба зробити. Товариство, заборонена в штабі зміни влади в Україні дискусія на ту тематику, яка нас роз'єднує. Заборонено міжособиці і заборонені сварки. Не допускається і вважається неприпустимими дискусії на політичну тематику, дискусії, хто де поганий, хто куди гарно себе зарекомендував чи погано зарекомендував. Якщо людина з'явилася до пам'ятника Шевченка, до парку Шевченка в місті Києві на 8 годину ранку в 9 березня, це вже вважається, що людина є патріотом України, незалежно від її політичної приналежності. Категорично не сприймаються представники політичних партій, таких як Блок Петра Порошенка, колишні сателіти Партії регіонів і теперішні її нащадки, а також представники комуністичної партії. Товариство, доля нашої держави залежить від нас з вами. І від того, як ми змобілізуємося і прийдемо на 8 годину ранку 9 березня до парку Шевченка в місті Київ, фактично й буде залежати розвиток подій і взагалі існування нашої держави в майбутньому. Я зараз, ви розумієте, що я говорю для представників правоохоронних органів, не закликаю ні до якого збройного повстання. Я зараз говорю про конкретні речі, я зараз говорю про спілкування безпосередньо з президентом, який зараз останні кілька років активно ховається від народу, а якщо десь і виходить, то тільки серед, так би мовити, акторів, які його радісно зустрічають. Товариство, не будемо байдужими, можливо, це вже фактично єдиний шанс поспілкуватися нам безпосередньо з нашим президентом і покласти квіти Тарасу Григоровичу Шевченку в нашій теперішній Україні. Сподіваюся, що ви мене зрозуміли, ви мене почули. Тому до мобілізації беремо квіти і їдемо в Київ. Ви мене зрозуміли? Слава нації!